Вот и что. Египет. Да, на море легко очень дорогие. В Украине на море. В Украине море на сутки. На море хочет. Ну, а что это? Тревога. Там останнє вмикнулось, бо якраз уже закінчилось і вмикають. Перший тільки починається і останній, як закінчилось, вмикають. Чути вам чи ні? Ой, спасибо. Я работаю сама, могу найти. Спасибо. Пам-пам-пам, hello. О, це в чищого. Це, напевно, коли я зароблю гроші, ти мене на роботу десь влаштуєш. І ти купиш дім з тих грошей, коли я зароблю. Дякую, Ром. Повернувся. Муха залетіла. Що ти мені написав? Нахерома. Та зараз ні, якби я в стрімі, теж коли вийду. Будеш на сікі. А чим ти займаєшся в Єгипті? До України. Роман, тобі скільки років? Достаточно каждое утро смотреть в глаза. Чьи глаза? Это чтобы денег заработать, достаточно в глаза смотреть. А можно я кому-то тоже посмотрю в глаза, мне будут платить? А, кстати, глаза красивые. Интересно. Хала. Глаз, глаза.
Ай, блін. Повеселили мене. Як я спав? Тож, в смислі, скучаю по Україні. Я зараз в Україні. Чому не скучаю по Україні, якщо я в Україні? Я нікуди не виїжджала. Так по мне, люди, которые скучают, они приезжают. Ну, если, конечно, там не оккупировано и есть куда еще поехать. Thank you, папа. Поэтому, а то говорят, это все фигня. Кто хочет, нет. Хорошо, Ром, хорошего дня тебе. Фабо и Фром.